В Україні вже розпочалась третя хвиля захворюваності на ковід. Її значною відмінністю від попередніх є те, що значно почастішали випадки захворювання серед дітей. Дітей стало значно більше. Ми збільшили кількість ліжок, збільшили кількість палат і заповненість ліжок практично більше, ніж 50%. Це при тому, що діти вони не є важкі. І серед дорослого населення хворих стало набагато більше. В 5 разів більше дорослих хворих, значить в 5 разів більше і дітей хворих. Тобто, якщо раніше у нас лежало 6-7 хворих, то тепер, допустимо, до 20-25 хворих. Дітей ми можемо лікувати. Власне, заражаються коронавірусом діти через дорослих. Як правило, практично всі мами цих дітей є ковід-позитивні. Дуже складна ситуація буває, коли в зв'язку з такою інфікованістю дорослого населення хтось із дорослих є обслуговуючим персоналом в дитячих закладах, в закритих закладах. І тоді ми бачимо дітей, і ми мусимо навіть безсимптомних дітей, але ковід-позитивних, госпіталізувати для того, щоб їх ізолювати із закритих дитячих колективів. Клінічна картина серед дітей хворих на ковід є неважкою, каже Віра Соловйова, проте, власне, це є самим небезпечним фактором у статистиці. Пневмонії є, діти лікуються, але оці безсимптомні діти, вони якраз школярі, дитячі садики, вони якраз, я думаю, що є якоюсь досить серйозною частиною серед розповсюджувачів інфекції. Тому оцей зараз карантинні заходи, по тому, що закрили відвідування шкіл, я думаю, що це дуже було необхідно. Ну і, на жаль, через сімейні спалахи коронавірусу збільшилась кількість вірусу навіть у новонароджених, в яких хвороба проходить не так швидко і безсимптомно. Тому в умовах того, що наша область у червоній зоні, прохання до батьків – слідкуйте за дотриманням всіх карантинних обмежень вашими дітьми. Убережіть себе та своїх близьких від хвороби. І вже з понеділка в Мукачеві та Ужгороді закривають дитячі садки, поліклініки, початкові класи. В області вводять більш суворі обмеження.